Історія з серіалом «СМТ Інгулець» з Олександром Поворознюком, який, власне, мешкає в Інгульці, володіє футбольним клубом одноіменним і часто дуже з'являється на телебаченні. Чи не є це, бо такі припущення вже в соцмережах лунають від деяких експертів, чи не вбачається у вам це певною теж виборчою технологією? Звичайно, абсолютно ви праві, і це насправді пробують зараз слуги багато технологій. Насправді, на жаль, на превеликий жаль, багато хто думає уже про наступні вибори, а не про перемогу. Ми ще не перемогли, а в Офісі Президента, в якому працює, до речі, аж 572 за штатним розписом 572 особи, да? Тобто чимось ж вони мусять займатися, от вони займаються, в тому числі підготовкою до виборів. Їхня мета – зберегти ще на один термін Зеленського. От, і, на щастя, вони думають про вибори, а не, Єрмак не малює стрілочки на глобусі, а це робить, війною займається Залужний, і це добре. Вони пробують кілька технологій. Звичайно, будуть якісь партії, які мусять прийти на заміну, скажімо, ОПЗЖ. Електорат теж ніде не дівся, да? Ну, він десь трошечки, можливо, поправішав. І тепер десь вихідці з Сєвєродонецька чи з Маріуполя теж, як то кажуть, вже стали бандерівцями, але не всі. Все одно десь хтось за «какая разниця», за «русский язик», і тому готують, будуть пробувати там якихось Арестовичей умовно, ще когось на такі ролі. І будуть готувати от щось типу кардинального махновця, Поворознюк, до нього цю нішу займав ще при Порошенкові, це був Ляшко. Подібна якась харизматична особа потрібна, яка якби дуже близька до народу, дуже там, батя весь із себе, там, ла-ла-ла-ла-ла-ла. От, з тим, щоб набрати свої там 5-6%, і стати тією партією, яка буде там на підтанцьовці у того, що замінить «Слуги народу». Щоб ми розуміли, «Слуг народу» не буде, їх ребрендують, тому що їхній рейтинг якраз набагато менший, ніж особистий рейтинг Зеленського, тому що там зашквар на зашкварі. То зроблять ребрендинг, там умовно створять там якийсь блок Зеленського, там чи ще що. В ідеалі, як вони хочуть, щоб це був Зеленський Залужний, щоб Залужний не пішов сам. Але будуть пробувати якісь інші політичні проекти, які нішеві, які мусять забрати свою якусь нішу, але при цьому бути абсолютно лояльними до Зеленського. І я вам скажу, що так ми можемо наблизитись до Угорщини Орбана, і ми вийдемо з переможцями з війни, але не в ту Україну, яку захочуть прийняти в Європу і в НАТО. От в чому парадокс. А все того, що багато хто думає просто, як обдурити знову ж це електорат. І для цього такі фільми і знімаються, для того, щоб подібні образи вкинуть в народ. Я сам не проти фільмів. Навпаки, потрібні фільми якісь, які виступали проти там Росії. Да, це фільм. Але це мають бути фільми про героїв, а не про тих, хто там втік з Харкова десь. Чомусь не взяв зброю до рук, не пішов захищати там Північну Салтівку, а десь втік в Інгулець. Не про тих героїв знімають. Нам потрібно, фільми потрібні, дуже багато потрібно взагалі давати в пропаганду, в антипропаганду російську, і на це жаліти коштів не можна. Але ні в якому разі це не можна робити, як вони це роблять, що це вкладається в єдиний марафон, який недолугий просто. І люди не дивляться нічого, ніж по принципу краще нічого не дивитися, ніж дивитись єдиний марафон. І це треба, щоб на конкурсній основі там роздавали, в тому числі там регіональні якісь проекти, ще щось. Тобто принцип правильний, гроші на кіно потрібно, на антиросійське кіно, на проукраїнське кіно потрібно, але не на такі серіали і не на таку пропаганду, яку нам показує єдиний марафон.
Тобто це продукт, який, ну, там, типа, іще й за наші гроші, ні, воно не потрібно. Це точно. Пане Вікторе, ну, а чому, за рахунок чого, на вашу думку, чи за вашими відчуттями, бо, знову ж таки, я буду апелювати до тих ваших прогнозів 15-го року, абсолютно чітких, які вилились от в результат 2019-го, точно вами спрогнозований, чому ми на це ведемось, ну, велись тоді, як це спрацювало, і, знову ж таки, якщо ми зараз розуміємо, так, ну, от, що там серіал «Слуга народу», ну дійсно люди подивилися і кажуть, ну та добре ж, от, ну може ж бути так. Да. А зараз це, ну, вдруге так само може спрацювати ця історія? Да, може. Справа в тому, що ми як нація, ми як підлітки, да, нам, ну, навскидку там 12 років, да, і ми віримо в казки, що от раніше вірили, що прийде от Зеленський, і він там, що ми хотіли, договоритися посерединки, увидеть мир в глазах Путіна, тому що всім набридла та війна, вона десь була далеко, на Донбасі, але там, ну, треба було це сприймати, а всі думали, що от прийде хтось і зразу зробить всім щастя. Вийшло, як вийшло, що ми повернулись все-таки до армія, мова, віра, як би там ми не... Ну, більшість людей не кляло Порошенка. Там, я, пане Вікторе, я перепрошую, на цьому моменті я вас переб'ю, тому що, от, ну, власне, нас вже от деякі наші глядачі звинувачують десь, не знаю, не можу знайти, що, от, мовляв, а чого ж, а от, Катерина Дрозд пише, бачите тільки слух, завжди з боку видніше, а ми, народ, не велись, ми ненавиділи Порошенка, пише. Тобто, да. Зараз знов буде мова йти про порохоботство, а про зел, ну, типу, я не люблю дуже цих слів, порохоботи, зеленоботи, але... Я статтю цю писав як політтехнолог, я знав, як цей народ розведуть. І знову ж кажу, ми, як нація, яка вірить в казки... От зараз ми всі віримо в генерала Залужного, в непереможність ЗСУ, в те, що от якось воно, от Залужний чи хтось, щось вони знають таке, що ми обов'язково переможемо. От в нашій перемозі не сумнівається 80 чим-то відсотків на людей, громадян України, да, 18+. 86 відсотків. До речі, щоб ви знали, десь на Росіюшці десь це 76%, які теж не сумніваються. У нас воюють два народи, російсько-українська війна, да, де кожен не сумнівається ні в своїй правоті, ні в своїй перемозі. І ми, і вони. Вони ж там теж, як Росія може проіграти, так і ми там впевнені, що Залужний щось знає, тому що ми віримо в казки. І народ, який вірить в казки, можна казкою обдурити, пообіцяти їм наступну казкою той же самий Поворознюк, це як, ну, казка для тих, хто любить махновщину, да, яким подобаються такі типажі, який там може взяти біту, іти, піти, всіх дубасить, чим більше він епатажно себе на телебаченні веде, чим більше він матюхає там когось, тим більше його він подобається. Знову ж, відповідні якісь там відповідному сегменту народу. От на цей сегмент він і розрахований. Оцей образ їм і продадуть, в тому числі через фільм. Абсолютно. І продадуть, він же ж, продадуть ненависть до того ж самого Порошенка. То, що Поварознюк гонять на Порошенка, на Юлю, ну, на тих колишніх, кого ми називаємо там помаранчевої команди. От він на них жене, і це комусь дуже подобається. Там, типу, чим більше він скаже поганого про Порошенка, тим більше у нього буде якась цільова група із тих, хто в 19-му голосував за Зеленського, бо не любив Порошенка. От, тому що не хотіли вони тоді про війну думати, ну, от, власне. А зараз не можуть визнати свою помилку. Ну, хто визнає, що я там був неправий? Якраз підліткам це, ну, не свойственно. Якраз підлітки то думають, що вони ж максималісти, що вони праві, там, типу, я все знаю, да, навіть більше, ніж батько з мамою. От, то таку націю, як наша, незрілу націю ще... недосвідчену націю можна обдурити. Ну, що ви хотіли, якщо Гітлер обдурив німців в 32-му році, вони вибрали Гітлера, да, там, он, американців розвів Трамп, теж на казочки, фактично. Зараз світ такий, що чим більше популісти
брешуть людям, тим більше їм хочеться вірити. Але, пане Вікторе, ну популісти популістами, і там гучні заяви гучними заявами, мат, хамство, це може, ну от людина з народу там і так далі. Але, ну коли, от ми мали там Януковича, так? Людину з там кримінальним минулим, з судимостями, який крав шапки там і так далі. І зараз от той же Поворознюк, він же ж прямо каже, оці руки багато крали. Тобто він зі старту, ну, говорить, не ховаючись, добре там якісь його там гучні заяви, грубощі і так далі. Ну це ж не може, ну, це не може пройти так само непоміченим, так би мовити. Це називається аберація. В багатьох науках аберація – це взагалі фізичний термін, який означає викривлення. Да? От що якось світло переломлюється і йде в іншу сторону. Але аберацію приміняють в багатьох науках, щоб показати, що викривлення. На що ми страждаємо? Раз, ми не можемо повестися на якусь абсолютну дурість, то це не значить, що немає людей, які поведуться на абсолютну дурість. Ми то з вами не поведемося, і тому нам здається, що інші ж люди думають, як ми, але ні, хтось думає, що молодець, от не боїться сказати, що там крав, оступився, а тепер от буде от такий, а тепер дивіться, он, як він класно розказує, що хто поганий, він же ж дуже чітко розказує, не як треба робити, не хто гарний, а він розказує, хто поганий. От, в тому числі десь і про себе, як у минулому часі, що от колись він був, може, там не ідеальний, але тепер він виправився, і він тепер і ідеальний, він там і за те думає, і за людей думає, і за... От, ви вибираєте такого, такі потрібні. І я думаю, що кілька відсотків таких людей набереться. Ну, принаймні, знаєте, як вони зроблять, як Офіс Президента, як Єрмак буде робити? Запустять серіал, потім зроблять заміри, наскільки Поворознюк заходить, і якщо у нього там щось близько 4-5% буде, будуть додавати йому, тобто будуть пул заряджати, знову в список йому вставлять своїх людей, абсолютно лояльних до Зеленського, і він піде. Якщо побачить, що проєкт неуспішний, ніхто не ведеться, ну спишуть того Поворознюка і все. Ну що, 30 мільйонів на серіал жалко, чи що? Ні, гроші в межах того, що в принципі виділяється, не такі великі. Пане Вікторе, але скільки за них можна купити, знову ж таки, дронів і всього іншого? Пане Вікторе, я дуже дякую вам за цю розмову. Подобається вона комусь, не подобається, ну ми намагаємось дуже, ну власне, слухати різні точки зору і